Вітаю на телеканалі «Сі4». В студії працює Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. З Чернівців до Херсону. Яку допомогу відправили місцеві волонтери на південь? До міста прибули генератори. Де їх встановлять і коли вмикатимуть? Деокупація Херсона – одна з найважливіших подій, яка трапилася минулого року. Тоді українці вчергове об'єдналися та масово допомагали місту-герою. Гуманітарна допомога їхала на південь великими фурами. З часом емоції вщухли, допомоги стало значно менше. Але проблеми у херсонців і досі дуже багато. Саме тому чернівецькі волонтери та посадовці минулого тижня вирушили за 1000 кілометрів, аби передати гуманітарну допомогу та поспілкуватися з мешканцями міста. Подробиці дивіться далі. Сьогодні ми отримали подарунок від Чернівецької міської ради. Тут поряд знаходиться мій колега Сергій Олександрович. Ось такі генератори. Допомогу незламним херсонцям у Чернівцях вдалося зібрати завдяки місцевим волонтерам з бізнес-об'єднання CBG та німецько-українському благодійному фонду «Синьо-жовтий хрест», а транспорт надала міська рада. На південь команда привезла гігієну, медикаменти, ємності для питної води, 38 інверторних та 12 звичайних генераторів. Останні у Херсоні вкрай необхідні для пунктів незламності та укриттів. Фактично, ми були одні з перших, хто привіз генератори не промислові, мається на увазі, а такі, що для потреб якраз мешканців, якраз ці, що можна використовувати для пунктів обігріву. Тому що до того раніше вони були там генератори, вони такі великі, типу там 150-кіловатні, 50-кіловатні, такі, які там більш для промислових речей, щоб пропрацювала інфраструктура. Такі поїздки чернівецькі благодійники намагаються зібрати найважливіші речі. Саме ті, яких так потребують у Херсоні. Для того, аби не привезти зайвого, постійно консультуються з місцевими волонтерами та депутатами. Між іншим, їхали ми туди так само спільно з депутатами Херсонської міської ради. Двоє депутатів, які проживають, один в Чернівцях, один в Франківську на даний момент. І ми з депутатом Олександром Ложичем давно вже працюємо і співпрацьовували ще раніше, допомагали херсонцям, ті, що тут проживають, переселенцям, і вже продовження цієї співпраці вже так само допомагає їм вже безпосередньо Херсон, який вже звільнений. Херсон щодня потерпає від ворожих ударів. Росіяни обстрілюють місто фосфорними бомбами, б'ють по критичній інфраструктурі, житловим кварталам та пологовим будинкам. Але херсонці тримаються, попри все. Херсон категорично отримав прививку від руського міра. Категорично прививку. От люди, які там лишилися, це чисто люди, які розуміють, що це є зло, яке відповідно знищує і нічого хорошого не несе. Ті, хто були колаборанти, пособники і так далі, інші там приспішники, які там іншими словами називають їх, відповідно, вони повтікали. Сергій Доброжанський додає, в Херсоні шокувало те, як швидко окупанти облаштовувалися та захоплювали все – від органів влади до навчальних закладів. Херсон – руський город. Окупанти поводили себе в університеті. Ці діятелі швиденько, що зробили першу чергу, почали вішати всюди російську символіку, Путіна всюди вішати, і Катерину, між іншим. Чому дивуються, чи в Одесі знесли Катерину? Тому що першу чергу ще вішують Путіна, Сталіна і Катерину. І це ще раз має бути прикладом для українців, які ще досі сумніваються, чи на часі зараз перейменування вулиць, знесення пам'ятників та мовні питання. Ось ці всі речі вони робили дуже швидко. Тобто, коли ми тут розкачуємося, а може міняти, не міняти, а може так, а може ту зірку зняти, а може де пам'ятник? Ні, нам треба це все, на жаль, ми не робили в 21-му році. Поїздки волонтерів на деокуповані території та на передову – це не лише про передачу гуманітарної допомоги. Це й про те, що справжню війну треба бачити, і про неї варто говорити тут, у Чернівцях. Аби ні в кого не залишалося жодних ілюзій щодо так званих освободітелів. Свою місію волонтери планують продовжувати і надалі, та вже незабаром рушать на схід в найбільш гарячі точки нашої країни. Олена Крічко, Андрій Кордубан, чернівецький репортер телеканал «Сі4».
СБУ у Чернівцях розсекретила російського агента. Його ФСБ закинуло для диверсії на Західній Україні. Його завданням було отримати розвідувальну інформацію для підготовки серії вибухів на об'єктах залізниці та логістичних складах. Втім, контррозвідка зробила все, аби затримати ворожого диверсанта в Чернівцях. Він надав інформацію про свого куратора, після цього було встановлено його особу та отримані дані на ще одного офіцера російської спецслужби, який бере активну участь у війні проти України. Слідством встановлено, що зловмисник у 2017 році завербував через заблоковану в Україні соціальну мережу ВКонтакті киянина і запросив новоспеченого агента до Російської Федерації. Недовго думаючи, зрадник прибув до свого куратора у Красноярськ та, щоб підтвердити свої наміри про співпрацю, надав інформацію про розташування полку Азов і окремих військовослужбовців. Детальні звіти від свого підопічного шпигун отримував аж до травня 2022 року, поки того не затримали оперативники СБУ в Чернівцях. Зрадника, громадянина України, вже засуджено, а співробітнику ФСБ оголошено про підозру за частиною 1 статті 114 «Шпигунство» Кримінального кодексу України. Загальна мобілізація в Україні триває. Це значить, що центри територіального комплектування продовжать за потреби викликати на службу військовозобов'язаних українців. Яка ситуація з повістками в Чернівцях, розбиралися журналісти Сі4. Загальна мобілізація в Україні Верховна Рада продовжила і триватиме вона до 19 лютого разом із воєнним станом. Зокрема, активізувалися роздачі повісток у Чернівцях, у громадських місцях. Про це активно пишуть в соціальних мережах. 12:30. Ходить по ТРЦ «Депот», виписують працівникам. Театральна площа, гномік, виписала документ. Доброго дня, на вулиці Галицький шлях біля заправки, військовий автомобіль і 5 пікселів. У пабліку публікують інформацію про те, в яких громадських місцях на Буковині та за яких обставин військовозобов'язаним вручають повістки. Зокрема, хочемо повідомити, що оприлюднена інформація в неофіційних пабліках не завжди відповідає дійсності. Та у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки зазначають. Кожен військовозобов'язаний чоловік повинен звернутися до військкоматів, незалежно від того, чи отримав повістку, щоб поновити військово-облікові дані. Наголошуємо, військовозобов'язаним громадянам віком від 18 до 60 років на час дії воєнного стану потрібно постійно мати при собі документи, що посвідчують особу, і військово-облікові документи, та на вимогу надавати їх для перевірки уповноваженим особам спільних патрулів. Зокрема, військовозобов'язані чоловіки, які прибули у Чернівецьку область для проживання з інших регіонів, повинні невідкладно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щоб стати на військовий облік. Серед військовозобов'язаних, як буковинців, так і внутрішньопереміщених чоловіків, є чимало тих, хто порушує вимоги законодавства про військову службу та військовий обов'язок. Військовослужбовцям військоматів доводиться проводити додаткові заходи з оповіщення, зокрема і в громадських місцях, та особисто нагадувати таким особам про їх обов'язок. Також наголошуємо, що за порушення правил військового обліку та ухилення від призову передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Ухилянтам під час мобілізації загрожує покарання терміном до 5 років позбавлення волі. Зокрема, адвокати розповідають, що згідно закону про мобілізацію і військову підготовку, роздача повісток є законною. Наразі сьогодні військові в центру комплектування та соціальної підтримки на вулиці, в барах, ресторанах, в автомобілях, в транспорті. Яке саме місце, це неважливо. Вручають повістки для прибуття в центр комплектування. Та щодо процедури вручення повістки, як розповідає адвокат, є певні порушення. Зазвичай ця повістка вже заповнена, в частині стоїть підпис керівника центру комплектування та соціальної підтримки, стоїть печатка, бувають такі випадки, що навіть це ксерокопія тієї печатки, як кажуть та коментують, виписують на колінках, на папці, ще іншим чином. Це так, це являється порушенням порядку вручення повістки, але наголошую, як самі центр комплектування наголошує, що обов'язок кожного звернутися до центру комплектування, постати на військовий облік. Втім, згідно з постановою Кабміну, у дії має з'явитися новий сервіс «Електронний військовий квиток». Як його впроваджуватимуть і як працюватиме сервіс, поки що не розповідають. Та запевняють, новий порядок узяття на військовий облік не передбачає, що повістка надходитиме через дію. Роман Олійник, Андрій Кордубан, чернівецький репортер, телеканал Сі4.
Чернівці продовжують готуватися до можливих надзвичайних ситуацій. Генератори, які з міського бюджету було закуплено наприкінці минулого року, вже приїхали до міста. І зараз працівники Теплокомуненерго монтують їх по місцевим котельням. Що ці генератори дадуть чернівчанам та чи вистачить їх на всі котельні, дізнавалися журналісти Сі4. Більше 30 генераторів були придбані за гроші міського бюджету, аби підготуватися до критичних ситуацій. Агрегати закуповували різної потужності, залежно від потреб тієї чи іншої котельні. Ми прораховували під кожну котельню, тобто кожна котельня має свої приєднані потужності. Ми брали потужність, яка використовується під час опалювального сезону, прораховували і здійснювали закупівлю. Тобто 31 генератор – це іде від 10 кВт до 60 кВт. Наразі альтернативними джерелами енергії зможуть забезпечити приблизно половину котелень міста. Мова йде про об'єкти, що подають тепло на соціальні сфери, в яких облаштовані пункти обігріву. Їхні адреси поки що не розголошуються задля безпеки. Втім, чернівчан переконують, за будь-яких умов обігрітися та підзарядити телефони зможуть всі охочі. В пунктах обігріву ми будемо працювати по температурних графіках. Тобто, якщо вимога йде там, в начальних закладах 20-22 градуси, ми туди так і будемо подавати. Тобто, пункт обігріву буде здійснювати функцію обігріву, щоб не прийшли там тепленько, щоб люди могли швидко обігрітися. Що ж стосується опалення в квартирах чернівчан у разі повного блокауту, чиновники вчергове нагадують, забезпечити такі потужності не зможе жоден генератор. Саме тому в країні створюються пункти незламності. Генератор – це не панацея. Якщо ми беремо потужні котельні міста, от, наприклад, взяти центральну найбільшу, там генератор необхідної потужності 1,5 мегаватта. Тобто це витрата пального на годину іде 300 літрів. Тобто якщо ви прорахуєте, це за місяць роботи на пальне треба тільки витратити 10 мільйонів. Запускати генератори будуть оператори, які закріплені за кожною котельнею. Вони ж мають здійснювати і відповідне обслуговування. Втім, фахівці стверджують, агрегати сучасні, й тому особливих складнощів в роботі з ними виникати не повинно. Він виконаний в захисному кожухові, тобто він не боїться ні води, температурно також він захищений, в нього є шуба, можемо відкрити там знутрі, тобто ні промерзання, нічого такого він не боїться. Підключати генератори до роботи поки не планують, адже більшість котелень міста не вимикають від електроенергії через те, що вони входять до об'єктів критичної інфраструктури. Ситуація на чернівецьких котельнях наразі контрольована, тож генератори, які закупило місто, це лише страховка на випадок повного блекауту. Олена Крячко, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Сі4. Чернівецькому обласному центру служби крові терміново потрібні донори. Найбільший дефіцит – негативного резус-фактору. Донором може бути кожний дієздатний українець віком від 18 років. Він має пройти відповідне обстеження у медзакладі і не мати протипоказань. Центри крові розташовані на вулиці Українська, 36. Робочий час – будні з 8 до 14.00. І традиційно про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра, 12 січня, на Буковині очікується хмарна та помірно тепла погода. Нічні години стовпчики термометра опустяться до позначки мінус 2 градуси, а в день прогнозують від плюс 1 до 2 градусів тепла. Вранці важливий туман, опадів у цей день не передбачається. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою Сі4 та бережіть один одного.